жінки, які чекають своїх близьких людей з фронту. Вони прийшли, хто з дітьми, хто без дітей, і розказали свою історію. Як вони зустріли війну, як вони познайомилися з чоловіком, як в них народилися діти. В принципі, кожна розказала свою історію, про свої проблеми і переживання. Також вони розказали, як вони справляються з тривогою і з тими відчуттями, які вони мають. І ми можемо прочитати на виставці їх, можна сказати, рекомендації щодо подолання своєї тривоги. Я двічі приїжджала. В перший раз я виїхала в 2014 році з Донецька. Цей раз я приїхала вже з Києва. Працювати з ними було неважко. Насамперед, я людина дуже емпатична, і я людина, яка переживала тривожні розлади в зв'язку з війною, і я трошки їх розумію. Насправді, моїх батьків вбивали кожного дня у вісні впродовж 2 років, і я просто не могла з цим жити, я не могла спати через це. Тому я розумію, як важко їм приходиться, тому що мені було настільки важко, що я реально не могла жити. Найбільше моє бажання деякий час було просто вийти у вікно. Тому в мене є якийсь емоційний досвід, щоб прийняти їх досвід. Дійсно, не просто і нашим воїнам, і не просто жінкам, які тут їх чекають. На них звалилось дуже багато обов'язків, дуже багато роботи. Переважно жінки себе ще загружають якоюсь волонтерською діяльністю. Відповідно, дім, побут, діти, так само все на них. Тому психологічна якась підтримка і просто як розрядка, навіть елементарно десь піти сфотографуватися, для них це теж якась вже маленька подія і маленький ковток такого позитиву. І плюс ми між собою познайомилися, між собою спілкувалися, тому я думаю, що жінкам це пішло на користь і дало сили боротися далі. Він пішов на початку березня служити, пішов добровольцем. Фактично вже 8-й місяць я з дітьми тут сама. Більше місяця тому його було ранено, він зараз знаходиться в госпіталі. Це не просто. Стараєшся бути все одно бадьорим, стараєшся підтримувати інших. І, напевно, що те, коли ти підтримуєш інших, це тобі дає теж якусь силу, тому що тобі та енергія, вона якось вертається. І коли ми одна одній допомагаємо, воно дає сили тоді далі рухатися. Сама фотовиставка, вона про важливість наших почуттів, про те, що ми проживаємо зараз, про те, що війна накладає на нас додаткові труднощі, і ми маємо з ними впоратись. Це не має робити нас слабкими, навпаки, ми маємо відчувати себе сильними. Ми насправді дуже вдячні кожній з героїнь, тому що вони були дуже щирі, вони були відкриті в тому, як вони проживають зараз свій досвід. Це було певним чином терапевтично, тому що це можливість поговорити про важливе. Тому що спілкування, перебування у своїй спільноті – це те, що підтримує нас, наш емоційний стан і допомагає нам триматися в важкі часи.